Отче, і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На алеї слави, що в мікрорайоні Ракове, зібрались рідні, друзі та близькі герої України Максима Яровця, аби вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця. Були різні пригоди, і були двійки навіть деколи, але він був найкращим, тому що в нього дійсно нам вдалося з батьками, з вчительським колективом виховати ту людяність, справжність, чесність, доброту. Ну і саме головне те, що він дійсно справжній патріот. Так про свого учня Максима Яровця у п'яту річницю смерті розповідає Оксана Масловська. Максим Яровець – лейтенант Збройних сил України, командир роти 130-го окремого розвідувального батальйону, каже побратим Сергій Гуральський. Додає, він був справжнім патріотом. Який заключався в тому, що він грамотно робив свою роботу на посаді командира роти. Ну, в його віці командиром роти це досить відповідально, а знову ж таки, особовий склад до нього ставився з повагою. Людиною, справжнім офіцером, справжнім українським офіцером, який прийшов служити, хотів служити, вмів служити. Шкода. 2 місяці воювали разом з Максимом, продовжує Сергій Гуральський. Я служив до серпня місяця. Ну, так близько ми з ним були. Березень-квітень місяць. Жили разом. Ось. Ну, спілкувалися. Ну, так. Ну, дуже шкода, тому що грамотний офіцер, який загинув. З 11 березня 2020 року в знак пам'яті ім'я Максим Яровець присвоїли потягу з полученням Хмельницький-Лисичанськ. Ініціатором цього став друг Максима Владислав Бондар. Цьогоріч до Дня захисників України, каже Владислав Бондар, представлять документальну стрічку про Максима Яровця. Це буде стрічка такого масштабу, яка обов'язково кожен, хто її подивиться, він буде знати історію наших хлопців, історію цієї війни. Це, в принципі, стрічка саме про Максима Яровця. Це основний герой нашої сім'ї і герой, один із героїв Хмельницького. Робота над документальною стрічкою розпочалася ще навесні. Інтенсивна робота проводилася командою моєю, це от Анастасія Збродова, Володимир Бабінський. Це їм дуже велика вдячність, тому що вони вислухали мене, вони зрозуміли, що ми хочемо донести. І, по суті, інтенсивна робота проводилася, і влітку ми їздили на Донбас, їздили в Мар'їнку. Я просто, ви знаєте, я, по суті, якби автор, ну, як автор ідеї цієї, але просто ту роботу, яка провела команда з двох людей, по суті, це дуже великий об'єм роботи. За словами Владислава Бондара, показ фільму про Максима Яровця відбудеться 14 жовтня о 18-й годині в кінотеатрі Шевченка, що в обласному центрі. Вхід безкоштовний. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.